В Хуст прибули почесні гості. Французька делегація на чолі з Жан Мрошем, президентом компанії Beten International та Alliance Club Cave Ecology. Співпраця розпочалася після повномасштабної війни. За цей час вдалося реалізувати ряд проєктів. Сьогодні можна оцінити результат плідної роботи. Я хочу їм подякувати за велику гуманітарну допомогу, яку вони нам дали. Я хочу їм подякувати за те, що вони подарували для нашої центральної лікарні нову швидку допомогу, яка має повністю все реанімаційне відділення у своїй машині, де людину інсультом, інфарктом або іншою хворобою можна доставити до кінцевого місця і надати їй там велику допомогу. Наразі в рамках французько-української співпраці вже встановлюють дві водоочисні споруди. На цьому спільна робота з керівництвом Хуста лише розвиватиметься. Жан Рош нам пообіцяв активну підтримку знайти наших знайти французьких мерів для міста Хуста, щоб ми могли підписати спільну угоду з містами нашими майбутніми побратимами і розпочати активну з ними роботу у галузі освіти, медицини, охорони здоров'я, туристичного напрямку. Я думаю, що це теж буде дуже корисно і дуже потрібно для нашої громади. Французька делегація має на меті вдосконалити інфраструктуру в рамках франко-української співпраці. Розпочали співробітництво після початку повномасштабної війни, оскільки частина нашого колективу вимушено перемістилась на Закарпаття. Ми розпочали свою діяльність тут. Таким чином, наші співробітники, що родом з Маріуполя, переїхали на Закарпаття. Отже, об'єднавши всі зусилля, ми розпочали свою діяльність тут, на Закарпатті, в Хусті. Ми маємо запити про співпрацю в Рівному, Тернополі, Трускавці, Вінниці, Житомирі та інших українських містах, так само Чернігів. Сьогодні вся Україна потребує допомоги і підтримки. Але Хуст – перше місто, де ми відновили свою діяльність після початку війни. Сьогодні була дуже приємна зустріч. Міський голова висловив велике зацікавлення в продовженні співробітництва між Україною та Францією. Я щиро вдячний йому за таку позицію. Так само представники міськради висловили зацікавлення в довготривалому співробітництві. Я вважаю, що це дуже правильний підхід, і разом ми зможемо обговорити нові потенційні можливості для співпраці. Це вже четвертий візит французьких партнерів. За словами хуцького міського голови, результат сьогоднішньої зустрічі буде надзвичайно великим та серйозним.